козацькому роду нема переводу. Гірко звучать сьогодні ці горді слова. Протягом лише одного 92-го року населення України зменшилось на 100 тисяч чоловік, на ціле місто. Бо смертність у нас велика, а майже половина українських родин бездітна. Не приведи, Господи, сьогодні занедужати. Спробуєш кликати швидку допомогу, нема бензину. Кинешся до аптеки, нема ліків. Що там казати? Дожилася Україна до самого краю. Одна біда, одна смертельна хвороба, кляті сухоти, привела колись сюди, на Кримське узбережжя, Антона Чехова та Степана Руданського, літераторів і водночас лікарів. Руданський безплатно лікував неімущих хворих у боголюдній Ялті. Чехов по копійках збирав пожертву на перший туберкульозний санаторій для незаможного люду. Замучили сухотні бідняки, писав Антон Павлович. Бачити їх обличчя, коли вони просять, і бачити їх жалюгідні ковдри, коли вони вмирають, це важко. Отже, ніщо не нове під сонцем. Схоже, все повертається на круги своя. Та чи не час у пошуках виходу повернутись і до давно забутих адрес? Адрес милосердя. У самому центрі Києва є будинок, що привертає увагу своєю біло-блакитною красою. Якби зрадів, побачивши його, почесний громадянин міста, таємний радник, кавалер орденів Білого Орла та Святого Володимира, цукровий магнат Микола Артемович Терещенко. Адже це його родинне гніздо. Не тільки чудом вціліле, але й збережене майже у первісному вигляді. Тепер у цьому домі живуть книги, що втілюють всю медичну мудрість та знання, усі надбання добродійності. Саме звідси варто й розпочати знайомство з київськими адресами милосердя. І сказав Ісус: кожного, хто слухає мої слова і виконує їх, уподоблю до мужа розумного, котрий збудував свій дім на камені. І злинув дощ, і розлилися ріки, і подули вітри, і натиснули на той дім. І не впав той дім, тому що був на кам'яному фундаменті. Сто років тому отут, на Кадецькому шосе, було побудовано безкоштовну лікарню імені Цесаревича Миколи. Призначалась вона для чорноробочих. Закладка відбулась навесні 1892 року. а восени наступного вже були готові та обладнані всі споруди. Відвідувачі амбулаторії тоді наприкінці 19 століття. А це наприкінці 20-го. До 50 тисяч карбованців, немалі кошти на той час, вніс Микола Артемович Терещенко, щоб втілити в життя цей задум. Чималі капітали додали київські купці. Міська дума виділила безоплатну земельну ділянку. Отак спільними зусиллями підняли цей палац здоров'я для трудящих. А це богодільня. Чого тут, здавалось, мудрувати? Був би дах над головою. Але меценат Михайло Парфентійович Дехтярьов поставив вимоги, щоб за взірець взяли саме паризьку богодільню Ротшильда. І щоб 500 бідняків мали тут не лише притулок, а й лікування. Бачите купол на фото праворуч. То Михайлівська церква, яку побудував Дехтярьов на території лікарні, відомій сучасним киянам як клініка імені Жовтневої революції. Справжнє її ім'я – Олександрівська лікарня. Ось що лишилось від того храму, де було поховано Михайла Парфентійовича. Вмираючи бездітним, цей почесний громадянин Києва заповів місту 4 мільйони карбованців. 4 мільйони карбованців на той час, уявляєте собі? І всі вони були витрачені на добрі справи. Ще одна адреса – Печерськ, Мікільська вулиця. Безкоштовна лікарня очних хвороб. Заснована мільйонером-бакалійником Миколою Тадеєвичем Поповим. Дайте, то й вам дасться. Якою мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добро. Не тільки окремі багаті люди, а й громадськість, релігійні общини займались благодійництвом. Скажімо, ідея відкриття лікарні для малоімущих євреїв виникла у Київському товаристві допомоги хворим та бідним. Княгиня Катерина Олексіївна Васильчикова виступила з клопотанням перед царем. А цукрові барони Давид Семенович Марголін та Ізраїль Маркович Бродський подарували готові будівлі, дали гроші на добудову. Їм було з чого брати. Тільки на заводах Броського виготовлялась чверть всього рафінаду Російської імперії. Лікарні, створені на солодкі гроші, лікували бідняків такі корифеї, як Караваев, Вальтер, Шимановський, Меринг, Склифосовський. Україні був конче потрібен науковий санітарно-бактеріологічний комплекс. Виріс він на мальовничих схилах Байкової гори. Більш як 100 тисяч карбованців витратив на його спорудження та обладнання син Ізраїля Марковича Бродського Лазар, що продовжив благодійну справу батька. А син Миколи Артемовича Терещенка Іван побудував тут приют для іногородніх хворих. Будували за найвищим гатунком. Центральний корпус – точна копія славнозвісного Пастерівського інституту. Важко підрахувати, від скількох епідемій врятував Україну цей заклад за століття свого існування. Історики медицини твердять, кожний третій лікувальний заклад Києва до революції одержував благодійні кошти і завдяки цьому мав змогу надавати безкоштовну допомогу. Отже, не краплиною в океані страждань була тоді благодійна медицина. Годі сподіватися, що вдасться нам в коротенькому фільмі відвідати всі адреси добродійності, згадати усіх меценатів з династії Терещенків, Броських, Семиренків, Марголіних, Ханенків, Яхненків. Ті незбагненні для нас люди жили за принципом «любити Україну треба не тільки до глибини своєї душі, а й до глибини власної кишені». Дай кожному, хто тебе просить. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Будьте милосердні, як і Отець наш.